Війна за Чорне море. Сценарій примусу України до перемовин. Чи зможе Кремль заблокувати українські порти? І чи наважиться Росія топити іноземні кораблі? Та чим відповість Україна? Неймовірні кадри реального бою. Як українські воїни штурмували справжню підземну фортецю окупантів? Після танка там з'явилися дірки, то я пробував закидувати туди. Ми проаналізували цей бій з його безпосередніми учасниками. Арешт Гіркіна і чистки серед російських воєначальників. Путін зараз боїться войовничих патріотів, мабуть, більше, ніж якихось інших опозиційних угрупувань. Чи дозріли путінські генерали до нового походу на Москву? Убивця танків. Як БМП «Бредлі» показав себе в боях з росіянами? Мене другий раз вбивають на «Бредлі», другий раз вона рятує життя. Ми порівняли американську та російську машини. А також таємні сторінки радянсько-нацистської дружби. Перед вами текст таємного протоколу. Навіщо Сталін допомагав Гітлеру стати на ноги? Вітаю вас, непереможні українці! Факти тижня цієї неділі виходять на YouTube-каналі, аби проаналізувати ключові події і розібратися, що буде далі. Гучний ляпас Путіна – другий удар по Керченському мосту, який для президента Путіна є одним із найважливіших символів його влади, мабуть, став більш принизливим для Кремля, ніж перша атака. Тоді, у жовтні 22-го, Москва виправдовувалася, що не чекала такого, тому і пропустила удар. Цього разу відмазка не пройде. З охорони Керченського мосту кремлівська пропаганда понад півроку ліпила ціле шоу. Бойові дельфіни, водолази, кораблі, аналоговнітні глушилки, купа військових, чого там тільки не було. Якщо вірити російському телевізору, Кремль охороняли гірше, ніж міст. Але все це виявилося черговою профанацією. Володимир Путін знову розписався у власному безсиллі. Щоб перекрити цей очевидний для всіх провал, Москва гучно гримнула дверима, вийшовши із зернової угоди, і оголосила блокаду українських портів, погрожуючи топити будь-які кораблі, які туди йтимуть. Що це означає? Чи загостриться війна у Чорному морі? І якою буде відповідь України? Всі сценарії розібрала Алла Чиж. Нова тактика російського терору. Чи початок необмеженої морської війни? Шантаж голодом. Що стоїть за чорноморською блокадою і знищенням нашої портової інфраструктури? Сценарій примусу України до перемовин. Чи наважиться Кремль вдарити по іноземних кораблях? І якою буде відповідь? Д-5. Влучила. Д-6. Потоплені. Факти тижня розібрали усі можливі сценарії. Чорноморський флот країни-терористки знищує судно, яке, за легендою, прямує до України. Так, Росія грає м'язами одразу після своєї погрози атакувати всі цивільні кораблі, що прямують до наших портів. Мішенню під час цих навчань обирають наш корвет «Тернопіль», який росіяни привласнили під час окупації Криму. Україна відповіла дзеркально. Будь-які судна, що йдуть до російських портів, а також тих, що на окупованих територіях, будуть вважатися військовими цілями. Що означає таке загострення у Чорному морі? Чи стане воно початком нового етапу війни? І якими будуть наслідки? Про це все по черзі. Калібри, «Онікси», Х-22 і «Шахеди». Таких потужних атак Одеса і Миколаїв ще не бачили від початку повномасштабного вторгнення. Цього разу загарбники б'ють по зерновим терміналам і портам, що були задіяні у зерновій угоді. Росія виходить із неї саме напередодні атак. Дійсно, Росія розпочала нову тактику терору, зернового терору.
Вона розірвала зернову угоду і зробила це досить так демонстративно, пафосно. І одразу почала наносити удари по основним зерновим хабам Чорноморського регіону. Тобто це по Одесі, Миколаєву, а також по Чорноморську, місто Південне. Очевидно, що зерно і море – частини одного пазлу. І тут ключове питання – навіщо військове командування країни-агресорки зміщує фокус на море? І що буде відбуватися далі? Бізнес і нічого особистого. Або ж зняття санкцій в обмін на зерно. За дозвіл пропускати вантажні кораблі з українським збіжжям Росія висувала низку вимог. Підключення к свіфту дочок сільхозбанка, де директором знаходиться міністр сільського хазяйства і син Патрушева, або, по крайній мірі, є собственником, або якимось акціонером. Вот. Плюс вона пыталась получить снятие с нее санкций на экспорт сельскохозяйственной продукции в Западную Европу и в Америку и в развитые страны, снятие санкций на экспорт различных удобрений, сельхозудобрений. То есть у нее были довольно обширные требования. Не отримавши згоди, країна-агресорка заявляє про намір закрити зерновий коридор. У хід ідуть вже звичні для росіян методи шантажу. Тобто шантаж голодом, як його вже там досить слушно і звично називають, насправді він має на меті повернення Росії в світовий порядок денний як держави, яка щось вирішує. Використовують всю цю ситуацію для того, щоб про них говорили ЗМІ, щоб вони все це коментували, виступали і при цьому просували надалі в світі свої вимоги. Але з'ясувалося, методи недієві. В питанні доставки зерна, запевняє український президент, можна обійтися і без Росії. Угода щодо експорту зерна – це угода з Туреччиною і ООН. І залишається вона чинною. Єдине, що зараз потрібно – це її акуратне виконання. Відтак Кремль вирішує діяти у відомий спосіб. Для Росії важливо змусити Україну домовлятися з Росією на умовах Росії. Для цього вона використовує єдиний важіль, який є в неї в розпорядженні – це терор, тобто нанесення масованих ракетних ударів. Тільки за одну ніч Росія знищує близько 60 тисяч тонн зерна. Це дані Міністерства агрополітики України. І тут цікава деталь. Збіжжя призначалося для Китаю, стратегічного партнеру Росії. На додачу, агресорка ще й поцілила у китайське консульство в Одесі. Звичайно, що з точки зору емоційної, з точки зору ЗМІ, з точки зору політичної, я не думаю, що в Китаї дуже сильно зраділи з цього приводу. Думаю, що китайці, як східні люди зі своїм менталітетом, в папочці з надписом «Росія», ще зроблять ще один запис, який буде не в пользу Російської Федерації. А відтак у цій історії навіть Китай може зіграти не на полі Кремля. Атака по дипломатической структуре – это, конечно, гораздо более неприятная вещь для России, потому что, прежде всего, она доказывает, что у России нет точного оружия. И что Россия не умеет бить, потому что, конечно же, она будет говорить Китаю, что вы же понимаете, мы же не целились в эту цель, да? Консульство не являлось для нас целью, мы просто били рядом. Та й перспектива діалогу з Україною і всім цивілізованим світом під ракетні залпи геть нереалістична. Ще одна причина морської блокади може критися в економічній вигоді. Країна-агресорка вже втратила частину доходів від своїх ключових джерел – газу та нафти. А тепер під питанням ще й торгівля агропродукцією. Аналітики Інституту вивчення війни припускають, у такий спосіб росіяни намагаються прибрати конкурентів. Натомість самі хочуть торгувати не лише власним, а й вкраденим на окупованих територіях збіжжям. Вони розуміють, що кожна копійка, кожен долар, який поступає до українського бюджету від українського експорту зерна, а це чималі суми, це воно потім стріляє по них, так би мовити.
Тобто це фінансування нашої армії. Хоча не виключено, що таким чином Росія знову ж таки намагається виторгувати для себе економічні преференції або додаткову прихильність деяких країн. Це через неділю в Санкт-Петербурзі Росія проводить саміт, значить, Росія-Африка, на которой она будет стремиться выставлять себя таким спасителем Африки, а ей все африканские страны будут говорить, вот из-за тебя у нас сорвались поставки. Відсутність постачання з України зерна, воно призведе до досить серйозної кризи в країнах Африки. А країни Африки – це, по-перше, це гуманітарна дестабілізація, соціальна дестабілізація, політична, економічна. Але цей сценарій теж навряд чи спрацює, бо в України є план «Б». Поки загрозу не усунуто, ми можемо постачати зерно через Дунайський зерновий шлях. Експерти кажуть, він вже став альтернативою Чорноморському коридору. За травень місяць через Дунай ми експортували порядка 3 мільйонів тонн зернових. Це рекорд, якого фактично там не було ніколи, і потенціал є ще рухатися. В 22-му році ми розширили, углибили гирло Бистра Дунаю. Зараз його потрібно ще углиблювати, але потрібно домовлятися з нашими сусідами-румунами. Якщо це вдасться зробити, то дійсно потік, спроможність комерційних суден, глибоководних суден, які там можуть перевозити по 20-30 тисяч тонн, вони збільшаться. Ще одна версія, чому Росія влаштувала морську блокаду і атакує приморські міста – для того, аби активізувати Південний фронт. Але опитані фактами тижні експерти впевнені, жодних переваг тут загарбники не отримають. Це зосередження уваги на півдні, на південних містах, які є частково як би, такими транзитними містами. Але з іншого боку, мені здається, що якогось глобального впливу це на саму зону бойових дій не буде мати. Більше того, якщо почнуть удари по кораблям з іноземними прапорами, росіяни ризикують влізти в необмежену морську війну. А це може призвести до знищення усього їхнього флоту. Я би хотів подивитися на реакцію Росії, коли зайде судно, наприклад, під прапором Португалії, які будуть дії з боку російських військових кораблів. Тому що корабель іншої країни, іншої держави – це фактично її територія. Та й можливості Росії у Чорному морі доволі обмежені. Тож є великі сумніви, що вона на це наважиться. Вона не може провести наращування цих сил, тому що їй складно перебросити суда, тому що Турція, тоді, коли почалася війна, Турція по договору Монтрьо закрила проливи Босфора і Дарданелла. Босфор і Дарданелла для проходу любых судов, в тому числі воєнних російських. І тому нові російські суди не можуть із Середземного моря прийти на усилення Чорноморського флоту. В цьому сенсі тільки та флотилія, яка заперта в Азовському морі, в Чорному морі російська, і яка базувалася в Севастополі і в Новоросійську, має можливість щось там робити. Її потріпала вже Україна. До того ж, Україна уважно стежить за усіма переміщеннями. Знищення флагманського адміральського крейсеру «Москва» у квітні минулого року – тому доказ. І це лише додало російському командуванню нових фобій. Україна довела, що і без великого флоту може ефективно боротися навіть із найпотужнішими кораблями агресорки. І зараз у нашому Міноборони кажуть, спроможності тільки збільшилися. А відтак, чим довше триватиме війна, тим менше шансів у Чорноморського флоту. Загнати весь цей Чорноморський флот, ближче туди до Туапсе, там Новоросійська, для початку. І повністю контролювати не фізично, а не давати їм рухатися в зоні Криму і так далі, так далі. Бо ж можливості України лише Нептунами, які поцілили в тому числі й Москву, наразі не обмежуються. Зрештою, гра у морський бій, яку затіяла Росія, може вийти їй боком. Флот країни-агресорки опиняється під ударом. Про це вже заявила британська розвідка. Українські надводні безпілотники та крилаті ракети берегової оборони уважно за ним стежать. А відтак може вийти як у грі. Д-5. Влучила. Д-6. Потоплений. Алла Чіж, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».
Касетні боєприпаси від США уже на фронті і використовуються українською армією повним ходом. Це відео – одне з перших підтверджень. Десь на Донеччині ЗСУ вдарили по скупченню окупантів. Картинка яскраво демонструє, чому вони настільки важливі. Ось така вогняна злива, яка накриває чималу площу – це розрив одного касетного снаряда. А уявіть, якщо по росіянам прилетить 1000 таких боєприпасів або 10 тисяч. Касетна зброя неймовірно ефективна для знищення саме живої сили ворога, а ще легкоброньованих цілей, особливо зараз, під час контрнаступу, коли важкі бої точаться за кожну посадку. Ми хочемо вам показати один із них, як наші воїни штурмували російські позиції під мостом. Росіяни побудували там справжню підземну фортецю, були добре озброєні і мали достатньо боєприпасів, але не вистояли проти натиску героїв 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Відео реального бою та його аналіз з безпосередніми учасниками від Павла Васильєва. Взяти переправу. Запеклий бій в притул до російських позицій. В цей момент там сказали, що під'їде мішка. Хитрість і винахідливість під щільним вогнем. Він сам вибігав туди. Як українські розвідники ворогів з-під мосту викурювали. Ексклюзивні кадри і коментарі учасників. Факти тижня знайшли бійців того неймовірного штурму. Ці кадри зроблені на підступах до окупованого Соледару. Міста, що розташовано усього лише в 16 кілометрах від Бахмуту. Бійці 30-ї окремої механізованої бригади наближаються фактично впритул до ворожих позицій. Навіщо така зухвалість? Військові отримали надважке завдання – захопити першу лінію оборони на цій ділянці фронту, а відповідно – вибити росіян з добре укріплених позицій. Загарбники на той час контролювали важливу дорогу, яка веде до одного з мостів. Поруч один за одним вони облаштували два опорних пункти. Перший – ось тут, біля дороги, в невеличкій посадці, а за ним – ще один, безпосередньо під мостом. Це унікальні кадри початку того штурму. Спершу висувається піхота, яка має захопити першу позицію у тій самій посадці. Десантом на танку, впритул до росіян. Згодом починає діяти наш танк. Дим і пил на кілька хвилин закриває поле бою. Один із загарбників, побачивши таке, намагається втекти, але розуміє – марно і включає акторські здібності, прикидається мертвим. Українська піхота часу дарма не витрачає, і ось вона вже на російських позиціях. Та насправді це лише половина завдання. На черзі набагато складніша ціль – опорний пункт під мостом. На штурм вирушають розвідники 30-ї бригади. Факти тижня знайомляться з його безпосередніми учасниками на Донеччині. У бійців короткий перепочинок між боями. Це Станіслав, йому 32 роки і він родом з Полтавщини. Поруч зовсім молодий 22-річний сумчанин Владислав. Справжній герой того бою. Разом ми знов передивляємося це відео. У них тут тунель, тобто проходив десь більше 10 метрів сюди, а ще вглиб. Один із цих бійців під час того штурму ледь не загинув. Але про все по порядку. Було вирішено, що ми зненацька під'їдемо до їхніх позицій, там вийшло десь метрів до 100 оставалося нам пройти. Ми, в принципі, з броні спішилися і тоді видвинулися групою, бойовим порядком до їхніх перших позицій, які були там. Перша в них була позиція там в лісі, трошки така в посадочці в Березках, ну а далі вже до мосту. На штурм розвідники висуваються на БМП. Танк, який допомагає штурмувати першу позицію, їде на перезарядку, а відповідно хлопці на деякий час лишаються без прикриття важкої броні і без підтримки крупного калібру.
Окупанти добре підготувалися до оборони. Залізобетонний міст – сам по собі міцна споруда, але вони його перетворили на справжню фортецю. У них було все необхідне для того, щоб знаходитися там довгий час. Генератори і набоїв там у них достатньо було. Система тунелів у них там знаходилася теж така розвинута під дорогою і скрізь. І цю фортецю прикриває ворожий кулемет. Він захищає міст, а сама місцевість під постійним вогнем супротивника. Наші розвідники підступитися до мосту одразу не можуть. Спустя хвилин 5-10, поки вони почали, ну, в них, в принципі, там вже було пристріляно, якби, і читай, із того моменту, як тільки ми почали підійшли до мосту, по нам вже почався, ну, висвели огонь. І ГЕС, і міномет. Цей штурм, здавалося, був приречений, але в цей час на допомогу бійцям висувається наша броня. Нам сказали трохи відкатитися, щоб перегрупуватися. І якраз в цей момент нам сказали, що під'їде мішка. Мішка це називаємо танчиком. Ми спочатку були трошки в шокі. Спочатку навіть не поняли, що наш чи не наш. Ну, потім під'їхав і почав працювати. І саме в цей момент у росіян починається паніка і суцільний безлад. На відео з коптера бачимо, як один із них по рації викликає підмогу, а інший навіть наважується на перекур. Але наші танкісти дуже швидко заганяють їх знов назад під землю. З лівого флангу панцерник починає методично руйнувати всі укріплення. І це, кажуть розвідники, стало одним із переламних моментів того бою. Інтенсивний вогонь танку дозволив нашим бійцям наблизитись до мосту. Якби не було танчика, ну, що б було? Було б тяжко. Танчик дуже їх налякав, скажімо так, поразив пулеметну точку, і в них почалась паніка. Але поле бою досі під перехресним вогнем росіян. Окупанти прикривають міст з двох боків. Вогневі точки в 400 метрах на лівому фланзі і позаду мосту. До того ж, по нашому танку починає працювати ворожий розрахунок протитанкового ракетного комплексу. Що працюють уже по танку, да. Екіпаж танку змушений відійти від мосту. Поруч залишаються лише розвідники. І це вкрай небезпечно. Та в цих умовах один із бійців наважується на неможливе. Там далі, десь за 400 метрів, їхні позиції. Тобто прямо і правіше йдуть. Тобто в них там є і пулеметні розчоти, і так само ГС. Ну і Влад ризикуючи там теж ще бувало, що він сам вибігав туди. Теж ризикував, відкривав вогонь чи гранати закидав. Влад виходить на міст фактично під приціл ворожого вогню. За кілька секунд потужний вибух. Так, розвідники намагаються дістати загарбників, пробивають отвори в мості буквально над головами росіян. У них тут тунель, тобто проходив десь більше 10 метрів сюди, а ще вглиб. Українські бійці швидко розуміють, звичайні методи штурму тут не підійшли б. Тобто гранатами їх там особливо не дістали? Да, так, нам були дані ці кумулятивні заряди, які мали пробити міст. І щоб ми туди пробили міст, якраз над їхніми бліндажами, і могли б туди закидати гранати. Але ми пробили якраз, нам не повезло вже, ми тоді узнали це, що трошки півметра ми не попали. Ми попали в землю, да. Наскільки глибоко під землю тут занурилися росіяни, вони побачать вже після штурму. Хіба що якоюсь там авіабомбою, да. Я так думаю, там Фа-500. Але винахідливість і хоробрість бійців бере своє, Влад знов і знов піднімається на міст. А все піднімається. Все, да, піднімається на міст. Після танка там появилися дірки, то я пробував закидувати туди. А його побратими кидають гранати в один із запасних виходів поруч з мостом. Росіяни цупко тримаються за позицію. Бій триває кілька годин. Але потім, вже після штурму, вночі хто вцілів, накивають п'ятами. Виходить, що просто нанесли їм втрат, і вони вже тоді ворог сам відступив, якби прийняв таке, як поняв рішення. Вони відступили, і вже тоді наші дружні підрозділи туди зайшли. Ну, нам сказали, що там 10 було. 200-х їх. Утім, втрати були і з нашого боку. Сам Влад ледь не загинув. Вже під кінець штурму поруч з нашими бійцями розірвалася міна.
Невдовзі після запису цієї розмови Станіслав отримує поранення в одному з інших боїв. Зараз він у шпиталі. А його побратим Владислав Богатиренко за кілька днів до виходу цього сюжету після важких поранень помирає у лікарні. Це інтерв'ю стало його останнім. Під час нього розвідник лише один раз скромно посміхнувся тоді, коли його назвали героєм. Я не герой. Я коли йду на ноль, у мене, ну, типу, я не знаю, чи інстинкт самосохранення, ні, ну, типу, все на автоматі відбувається. Із Донецької області Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини. Білоруські канікули бойовиків Вагнера. Залишки приватної армії Пригожина нарешті почали масово заселятися у наметові табори, які для них побудував диктатор Лукашенко. Точна кількість невідома. Опозиційне видання «Білоруський Гаюн» припускає, що станом на зараз мова про 2-2,5 тисячі бойовиків. 19 липня перед найманцями виступив власник цієї приватної армії Євген Пригожин. До речі, це була його перша публічна поява після заколоту. Колишній кухар Путіна нарізав бойовикам нові задачі. З його словами, це буде підготовка білоруської армії. А от повертатися на фронт, якщо вірити Пригожину, Вагнер наразі не планує. Те, що там зараз відбувається, начальник ПВК назвав соромом. Ну, по-перше, і повертатися нема кому. Українська армія добряче прорідила Вагнер під Бахмутом. По-друге, Путін урок засвоїв. І вдруге, наступати на ті самі граблі не стане, побоюючись нового заколоту. Хоча, можливо, його варто чекати геть з іншого боку. Чи дозріли до бунту російські генерали? Про що свідчать чистки у їхніх лавах та скандальні заяви? І які процеси може запустити арешт терориста Гіркіна? Розбиралася Оксана Дворецька. Переполох у Кремлі. Хто готує новий бунт проти Путіна? Параної у Путіна все більше і більше. І тому він шукає ворогів. За що арештували терориста Гіркіна? В Кремлі страшенно бояться неминучого нового заколоту. Що означають масові чистки серед російських генералів? Владимир Путін опасається російських воєнних. Та на що піде Путін, щоб втримати владу? І де він прорахувався? Він робить для себе дуже небезпечний крок. Свободу! Так, кілька десятків прихильників терориста Стрілкова Гіркіна збиралися на його підтримку під час суду. Цей арешт став водночас і очікуваним, і несподіваним. Гіркін давно публічно критикував Путіна за його провальну війну в Україні. Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше. І нам не буде за тебе стидно, і за те, що в нашій країні такий президент. Та йому за це нічого не було. Казали, що за Гіркіним стоїть ФСБ, тому його критика контрольована. Певний імунітет йому нібито надавала і причетність до російської агресії в 14-му. Такий собі символ руської весни. Він дійсно був пов'язаний з російськими спецслужбами, і це було його охоронною грамотою. Так чи інакше, Кремль його не чіпав, мабуть, не дуже боялися, і з іншого боку, да, ну, він був таким сварідним символом. Та що змінилося? Експерти кажуть, після невдалого бунту Пригожина Путін втратив лояльність навіть до табору зет-патріотів. А сам Гіркін, ще й ніби провокував бункерного керманича, нещодавно от спрогнозував новий заколот. Полагаю, що у нас від мятежа Пригожина до наступного острішого кризису тоже не очень много времени. С высокой вероятностью уже осенью мы получим повторение данного кризиса в том или ином виде с различными вариациями. Та може це сам Гіркін готував новий бунт проти Путіна? Адже йому, крім даху зі спецслужб, закидають ще один. Гіркін, він належить Малафєєву, православному олігарху, який намагався впливати в Штатах, але якого взяли за хвіст, заарештували, до речі, там перші 5 мільйонів доларів, купу компромату корупційно на нього взяли. Не виключаємо те, що він міг і працювати уже десь трошки більше на західні
спецслужби і міг готувати там черговий заколот проти Путіна. Ну, типу, повторити долю Пригожина і стати таким собі новим авантюристом, який міг би піти на Москву. Терориста, засудженого міжнародним судом у Гаазі до довічного за збиття малайзійського Боїнга, у Росії поки арештували на 2 місяці за статтею «Екстремізм в інтернеті». Та його спроможність влаштувати озброєний бунт на кшталт Пригожинського виглядає сумнівною. Схоже, все ж Гіркіну просто припнули довгого язика. Путін зараз боїться войовничих патріотів, мабуть, більше, ніж якихось інших опозиційних угрупувань. Тому що саме в цьому середовищі, скажімо так, зростала популярність Пригожина. Саме звідти прийшли загрози для Кремля, навіть загрози зі зброєю. Тому краще нейтралізувати будь-яке джерело критики. Символічне поки що покарання Гіркіна – це намагання залякати тих, хто критикує стан справ Росії з цього патріотичного табору. Якщо за словесну критику терорист Гіркін опинився за ґратами, то Пригожин після озброєного заколоту спокійно освоюється в Білорусі. Днями вперше після подій 24 червня він з'явився на публіці у таборі своїх найманців. Ми зробимо, я в цьому уверен, білоруську армію второї армії в мірі. А якщо нужно, то вступимося за них. Та чи був це сам господар вагнерівців? Колишній співробітник КДБ Сергій Жирнов сумнівається. Мовляв, це відео викликало ще більше риторичних запитань. Зокрема, чи живий справжній Пригожин? Снят ночью. Ми не бачимо ніякого Пригожина. Ми слышим голос, похожий на Пригожина. Чоловік, який очертання которого похоже на Пригожина. Вот, очень странное відео, да, потому что обычно, если хотят развеять все слухи, то человек садится, вот как я сейчас сижу перед вами, перед камерой, и говорю вам на камеру все, что я думаю. Так что видос этот пока меня не убедил. Он либо сидит, либо уже убит. За цією конспірологією вимальовується інша, цілком реальна тенденція путінських чисток в російській армії. Після бунту Пригожина, за даними західних розвідок, було відсторонено щонайменше 15 високопоставлених офіцерів, які дозволяли собі критику російського військового керівництва. Прибрали навіть цілого командувача 58-ї загальновійськовою армією генерала Попова на прізвисько Спартак. Той сам зізнався, як все було. Назвав всі речі своїми іменами, заострив увагу на найголовнішій трагедії сучасної війни. Це відсутність контрбатарейної боротьби, відсутність станції артилерійської розвідки і масові гибелі і увечнення наших з вами братів від артилерії противника. Видимо, старші начальники почувствовали во мені опасність якусь і від мене ізбавились. Паралельно стало відомо про відсторонення ще одного високопоставленого генерала, командира 106-ї гвардійської повітряно-десантної дивізії Володимира Селиверстова. Теж нібито за критику Герасимова та Шойгу. Бунтують, тут важливо відмітити, елітні частини. 58-я армія, та сама армія, яка була как бы, главной армією російської воєнної реформи, частини ВДВ, тобто це все люди з некоторим. Я бы не сказал, я не думаю, что в российской армии вообще осталось понятие как бы офицерской чести, судя по тому, что она делает, и по тем военным преступлениям, которые она совершает. Но это люди, которые претендуют как минимум на то, что у них есть некая офицерская честь. И, соответственно, это люди, которые действительно могут пойти на какие-то более серьезные действия, чем записи ролика. Великих чисток, зокрема серед бойових генералів, у Росії лише більшатиме. У Кремлі страшенно бояться неминучого нового заколоту. І чимало експертів певні, його вже готують. Хто і чому Путін очікує загрозу саме від військових? Можливо, Путін добре пам'ятає, як в ненадто далекій історії Росії вже була спроба військового перевороту. У 98-му, коли при владі був Борис Єльцин, змову проти нього чули в один з командувачів Першої Чеченської війни голова Комітету Держдуми з оборони генерал Рохлін. У нього зустрічались достатньо велике кількість військових, в основному це якраз були представники ВДВ російського, десантні війська. И обсуждались вопросы того, как оказать давление на власть и возможно ли эту власть сменить. В итоге Рухлин был убит неизвестными людьми,
Все это суд пытался списать на его жену, которая якобы в приступе безумия убила собственного мужа без всяких к тому оснований. Если верить людям, которые лично знали генерала Ровкина, то вот это вот убийство произошло буквально за там, несколько недель максимум до того, как Роклін планировал попытаться начать свой мятеж. Вочевидь, зараз у Кремлі побоюються повторення подібної історії. Та якщо лібералів кидають за ґрати на величезні терміни і навіть Гіркіна запроторили в СІЗО, з генералами вчиняють інакше. Їх просто відсторонюють і тасують на посадах. Занадто дратувати військових Путін не наважується. Та який це має ефект наразі? При цьому, при тому, що це дуже специфічна, називаємо так, нація, яка абсолютно не схильна слідувати там ні демократичним традиціям в армії, і взагалі немає такого поняття, як офіцерська честь, тим не менше, у них є внутрішня спаяність, певна, да? Оця корпоративна культура. І взагалі армія не любить, коли починають, скажімо так, карати за справедливу критику. Це буде викликати ще більше збурення, ще внутрішнє більше незадоволення, і як результат зменшення лояльності по відношенню до воєнного і керівництва, особисто до Путіна. Точка кипіння в путінському війську дійсно може настати. Адже відсторонюють не старих корупціонерів з табору Шойгу Герасимова, а бойових генералів на кшталт Попова, які мають за собою реальне військо. Хто-то із цих генералів, кого будуть відправляти в відставку, розуміючи, що його після цього можуть, наприклад, арестувати, може в момент попытки ареста підняти воєнний бунт, дійсно, по схемі Євгенія Пригожина, і совершенно неізвісно, чим це закінчиться, з учетом того, що на примірі Євгенія Пригожина ми убедились в тому, що захищати Володимира Путіна в Росії не готово практично ні одне ружьє і всього кілька вертольотів. Проаналізували це, мабуть, і в Кремлі. Тож на тлі чисток серед генералів Путін почав посилювати Росгвардію, яку очолює його колишній охоронець Віктор Золотов. Днями Держдума законодавчо дозволила передачу Росгвардії важкої техніки. То що це в Кремлі? Точно знають щось про новий заколот? І чи не прорахувався Путін? Рішення Держдуми посилити законодавчо і надати можливості отримувати важке озброєння для Росгвардії Золотова, для Путіна насправді може закінчитись дуже сумно. Тому що тоді, коли російська армія буде воювати на фронті, ФСБ не представляє собою серйозної бойової сили, а от такі Росгвардія, яка перетворюється на потужну, справді, внутрішню приватну компанію Золотова, озброєну, важким озброєнням. І оце дуже небезпечно саме для цього путінського режиму ініціативи, тому що у Золотова з'являється спокуса в певний момент взяти і перебрати всю владу на себе. Тож, можливо, з часом це і стане фатальною помилкою кремлівського диктатора. Питання і в тому, чи встигне він убезпечитися, адже за даними української розвідки, в Росії вже зараз готується новий заколот. І хто б його не готував – зведення рахунків з говіркими зетпатріотами чи чистки серед генералів – однозначно послаблюють моральний дух окупаційної армії на фронті. Оксана Дворецька, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Більше цікавого ви знайдете на нашому YouTube-каналі «Факти тижня». Підписуйтеся. Машина, яка рятує життя. Ми багато розповідаємо про Абрамс, Леопарди, систему Петріот. І це дійсно дивовижні і круті штуки. Але є одна робоча конячка, яка хоч і поступається ціною, габаритами і вогневою міцю, проте наші воїни її дуже цінять. Це американська бойова машина піхоти «Бредлі». Справжній термінатор, який витримує пряме влучання танка або підрив на міні. Це не технічні характеристики з Вікіпедії. За кілька місяців в Україні «Бредлі» пройшла справжнє бойове хрещення, продемонструвавши свої таланти у всій красі. Із майже 200 БМП, які США відправили нам, були знищені лише 10 одиниць, повідомило видання «The Washington Post». За рахунок чого «Бредлі» завоювала серця і симпатії українських воїнів. Артем Куля влаштував батл між американською та російською БМП. Хто кого? Вбивця танків у лавах ЗСУ.
Як американське БМП «Бредлі» стало легендою в повномасштабній війні? Це дуже хороша машина. Ми порівняли її з російськими БМП-2 та БМП-3. Хто виграє у цьому батлі? За рахунок цієї гармати, вона є загрозою для «Бредлі». Та неймовірні історії тих, кому «Бредлі» в бою зберегла найцінніше. Ну, особисто мені, вона вже два рази життя врятувала. Ексклюзив фактів тижня. Це зйомки з дрона на одному з найгарячіших напрямків на фронті. По дорозі до ворожих позицій рухається БМП «Бредлі», всередині якого прямував на завдання відомий український режисер та військовослужбовець Олег Сенцов. Це був бойовий вихід, ми повинні були зробити ротацію на позиції, дуже важливий. Аж раптом БМП починають обстрілювати артилерію та протитанковими керованими ракетами. Перша пролітає повз, за хвилину пряме влучання в машину. Його затурило, але продовжує рух. Та буквально одразу стається і другий приліт. Олег Сенцов у ту мить якраз готується до евакуації і його відкидає вибухом, а побратим отримає поранення в голову. Тіпа лише дотягнув, тому що він був контужений, але вони змогли почати рух назад. Я бачу, що мене поїзд перерізнує серйозно поранення. Я відчув, що у мене теж чи кров, і уламки. Третій теж був поранений, і я зрозумів, що ми зараз не зможемо виконати завдання. Після мого бою був ще бій, ще наші хлопці пішли в атаку. На жаль, вчора загинув мій товариш, і це для мене дуже прикро. Це був дуже відважний воїн. Це перші кадри після повернення групи, зняті на GoPro Олега Сенцова. Медики оглядають поранених бійців і дивуються, як усі залишились живими. Відмовляєтесь їхати? А треба їхати? Треба. У вас ніс дирявий, щока дирява. Витягли уламки з обличчя, ось є уламки, два сидіть в руки, в руці. Спочатку сказав, що не буде висувати, а зараз вона німіє і сказала, що будуть оперувати, тому що це буде проблема. Системна мірна машина, я вам кажу, мене другий раз побивають на «Бредлі», другий раз вона рятує життя. Американська «Бредлі» хоч і з'явилась в українській армії лише навесні, проте вже отримала серед військових статус легендарної. В першу чергу завдяки ударостійкості. У мережі є вже десятки фотографій, як ця БМП витримувала приліт від граду, влучання із ПТРК і навіть підриви на мінах. Сергій працює навідником «Бредлі» у 47-й бригаді і ділиться власним досвідом. Два рази була ситуація, що перший раз ми наїхали на міну під механіком водія, вона зірвалася. Нічого. Другий раз вже задом їхали під десантним відділом. Теж нічого. Ну, все тримаючи довго. Була ситуація, що ПТУР був прилетів в машину там зі сторони водія. Так, там сталася дирка, але водій абсолютно нічого. Він навіть не через люк вилазив, а через цю дирку від ПТУРа. «Бредлі» – одна з найбільш масових БМП, яка стоїть на озброєнні десятків армій світу. Створювана ще у 70-х роках і запущена у виробництво у 81-му, вона досі вважається однією з найбільш вдалих бойових машин піхоти у світі. «Бредлі» – це результат холодної війни, і в якій США спиралися воювати не кількістю, а якістю. «Бредлі» народжувалась у муках. Тобто спочатку це була одна концепція машини, фактично нового бронетранспортера, і врешті вийшло те, що називається «Бредлі», і вочевидь, попри все, настільки вдало, що зараз армія США досі не може знайти заміну цій машині. «Бредлі» створювалась як відповідь на радянський БМП-1, а тому розраховувалась бути потужнішою та витривалішою, і зрештою перевершила навіть БМП-2. Та чи є вона ефективнішою за російську БМП-3? Давайте розбиратись. Репутацію машини, яка рятує життя військових, «Бредлі» отримала завдяки багатошаровій броні. Саме вона забезпечує захист від 30-мм гармат у лобовій проекції. А завдяки сталевій пластині на днищі, що дуже важливо, захищає особовий склад під час підриву на мінах. Номінально в БМП-3 також задекларований захист від 30-мм снарядів. У БМП-2 цей показник менший, однак по факту військові нерідко називають цю машину труною на гусениці, особливо під час наїзду на міни. Броня, як ми бачимо по відео, як літають росіяни, коли наїжджають на міну, то взагалі не порівнювані речі. Ну, БМП там взагалі не для людей ця машина зроблена, я не знаю, типу, просто от для кількості їх робили,
відправляли вперед. Бредлі ж там повністю в спорядженні, ти ну, з усім сидиш, є комфортно тобі, по-перше. Ти їдеш там пару годин на завдання, ти не втомлюєшся від того, що ти сидиш отак. Ну, ти можеш нормально сидіти. Взагалі ж Бредлі більше схоже на легкий танк, бо й важить у середньому близько 30 тонн, а це вдвічі більше за вагу БМП-2 та БМП-3, які в СРСР спеціально намагались зробити легшими для форсування річок. Зате він плаває, наприклад, як варіант, так? Він плаває, чому б ні? Форсування завжди займало менш 10% від загальних вправ. Тобто воно не було якимось превалюючим. Крім того, у БМП-3 десант евакуюється через люк на даху, що дуже небезпечно. Навіть у БМП-2 цей аспект виглядає куди більш продуманим. Розглянемо приклад на трофейній російській техніці. Попри те, що БМП-2, як і Бредлі, розрахована на 3 членів екіпажу та 7 десантників, так би мовити, відчуйте різницю. Вихід тут забезпечується через ось такі кормові двері, в той час як в Бредлі автоматичні двері опускаються вертикально і забезпечують набагато швидшу евакуацію. Таким чином, попри практично однакові заявлені характеристики броні, перевага на боці Бредлі повністю очевидна, що доводиться десятками збережених життів українських солдатів. У США Бредлі називають вбивцею танків. Таку репутацію БМП отримала під час війни в Іраку, де за офіційними повідомленнями вона знищила навіть більше ворожих танків, ніж славнозвісні американські «Абрамси». Нещодавно у 47-й бригаді повідомили, що Бредлі знищила одразу 2 російських танки на запорізькому напрямку. Все завдяки майстерності військових та важкій протитанковій керованій ракеті ТОУ, що запускається з вбудованої в БМП пускової установки. Остання модифікація цієї ракети дозволяє вражати цілі на відстані до 4,5 кілометрів, у той час як ефективна відстань пострілу в російських танків лише 2,5 кілометри, кажуть експерти. Більшість танків, які вражає Бредлі, вони знаходяться на відстані від самого БМП, такі, що вони не можуть навіть зробити постріл у відповідь. На додачу до цього, Бредлі оснащена кулеметом калібру 7,62 мм та 25-мм гарматою «Бушмайстер» із вбудованим прицілом та тепловізійною системою, що робить її надзвичайно точною, навіть в умовах рухомих цілей. В інтерв'ю «Фактам тижня» ділиться досвідом Олег Сенцов. Вони не стоять на місці, вони висуваються постійно, вони в рухах, в посадках, іноді навіть в полі. Тобто чекала нас така велика засідка. Ну, то, що «Бушмайстер» робить ворожим піхотинцям, це краще. Натомість радянські конструктори, які розробляли БМП-3 значно пізніше появи Бредлі, вирішили протиставити американцям 30-мм гармату та пускову установку калібром аж 100 мм, що, в принципі, є серйозною загрозою для американської БМП, але має свої нюанси. Геніальне рішення радянських конструкторів – посадити людей на 100-мм снаряди у броню, яка не захищає від нічого. Абсолютно. І чому от вони такий зробили вибір? Тому що гармата була потужніша, от 100 мм, от щоб побільше було. Причому гармата вийшла об'єктивно не дуже вдала, там висока балістика, мала швидкість самого снаряду. Ну і знов таки ніякої безпеки взагалі про екіпаж взагалі не йдеться. Отже, якщо зважати виключно на величину калібру, то БМП-3 безумовно переважає. Але з прикладної точки зору таке рішення навряд чи можна назвати ефективним. Тож бал за озброєння також відходить на користь Бредлі. Це кадри евакуації військових 47-ї бригади з Бредлі після влучання ворожого ПТРК та підриву на міні. Зйомка велась з GoPro Сергія, який брав участь у тому бою. Найбільше клопоту задають це протитанкові міни. На них там наїжджаєш, вони просто тут всюди всіяні. Ну, їх неможливо так взяти, там, як хтось собі уявляє, тралом розгорнути і туди їхати. Попри те, що навіть при наїзді на протитанкові міни екіпаж має високі шанси вціліти, рухатися далі БМП часто не має можливості. І це дійсно одна з проблем на полі бою, але не єдина. Друга загроза саме для Бредлі – це артилерія. Третя найбільша загроза для Бредлі – це ударні гелікоптери, які можуть вести вогонь на відстанях більших, аніж 4 та 5 кілометрів. Тобто ми бачимо, що основні загрози – це не танки, це не ПТРК ворога, а ось саме ось ці моменти.
Тим не менш, якщо говорити про радянські БМП-3, а тим більше БМП-2, то подібні умови закінчуються для екіпажу в більшості випадків абсолютно трагічно. Але хто ж переможе у випадку лобового зіткнення двох машин? Все завжди залежить від дистанції і умов. І навченості екіпажів. Така от вакуумна зустріч двох вакуумних БМП, тут Бредлі виграє. Отже, в умовному батлі двох БМП основна перевага належить американській машині, яка пройшла випробування часом і вже беззаперечно довела свою ефективність і в українських реаліях. Бредлі з самого початку створювалась, щоб бути ефективною та рятувати життя екіпажу за будь-яких умов. І цей факт дає їй максимальну перевагу порівняно з будь-якою радянською технікою. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Остання зустріч учасників антигітлерівської коаліції, яка стала прологом до холодної війни. 17 липня 1945 року неподалік Берліна почалася Потсдамська конференція, на якій лідери США, Великої Британії та СРСР вирішували долю післявоєнної Німеччини та новий порядок у Європі. Диктатор Сталін радісно потирав руки. Йому вдалося відстояти комуністичний уряд в Польщі, тобто лишити цю країну під контролем Москви, відхопити Східну Прусію з Кенігсбергом. Під радянською окупацією опинялася фактично третина Німеччини, яку згодом назвуть Німецькою Демократичною Республікою. І, звісно, усі країни Європи звільнені Червоною армією. Чи міг Сталін мріяти про таке якихось 6 років до цих подій, коли разом з Гітлером ділив цю саму Європу? Територіальні надбання Москви у пакті Молотова-Ріббентропа були значно скромнішими. Насправді, таємні плани кремлівського диктатора цим не обмежувалися. Але для їх реалізації були потрібні нацисти, яким Москва активно допомагала стати на ноги. І ось вам історичні факти від Катерини Павловської. Вороги чи союзники? Як Сталін і Гітлер ділили Європу? Перед вами текст таємного протоколу. І співпрацювали ще до знаменитого пакту Молотова-Ріббентропа. Радянський Союз, радянська Росія викликала німецьку збройну силу і нацистський режим її військовій потузі. Ганебні сторінки історії дружби двох режимів. Російські історики говорять, що це взаємний проїзд, а не парад. Які таємно планували напасти один на одного. Для Гітлера дуже важливо мати підтримку. І як у СРСР виховували німецьких льотчиків, які у Другу світову бомбардували радянські міста. Численні пам'ятки старим радянським мігам. І інша списана техніка, пофарбована тепер уже у кольори російського триколора. У це складно повірити, але гордість Росії, Липецький військовий авіацентр колись виник з такого союзу, від якого досі відмиваються російські пропагандисти. Радянський Союз тренував льотчиків, німецьких льотчиків Люфтваффе у Липецьку, де вони проводили бойові зведення, де вони тренувалися літати. Як же такі домовленості стали можливими? Все визначить результат Першої світової війни. Версальським договором німцям заборонено мати армію та знову створювати збройні сили. І у світі за цим уважно стежать. Руку допомоги Німеччині простягне на той час такий самий світовий вигнанець СРСР і відкриє на своїй території для німців школу пілотів. За льотчиками в совєтах у тих таки 30-х роках виховують і німецьких танкістів. Для них створюють танкову школу вже у Казані. Німецькі танкісти поєднують практичні заняття в СРСР з теоретичною підготовкою в Берліні. До Казані добираються через Польщу, використовуючи паспорти, хоч і на свої імена, але й з зазначенням вигаданих професій. Ну а в самій школі носять форму без ознак. Ну а найстрашніше, чим займеться Союз разом із Німеччиною після Першої світової – хімічною зброєю. Хоча на той час вона вже суворо заборонена у світі. Німці були не надто досвідчені, але в Радянського Союзу накопичився певний досвід. Там по функціонуванню, наприклад, і по використанню отруйних газів, і взагалі
хімічної зброї. В Радянському Союзі проходили дуже активні навчання по хімічній зброї. Відбудуться у Союзі спільні навчання офіцерів двох країн при Генштабі, тобто навчання військового командного складу. І це в той час, коли до влади в Німеччині вже повним ходом рвуться нацисти і декларують гасла про те, щоб підняти країну з колін після програшу у Першій світовій. Гітлер хоче реваншу. Була таємна домовленість між Німеччиною і Радянським Союзом, продовжилось вже після того, як Гітлер став канцлером, і як нацистська партія взяла більшість в парламенті Рейхстазі німецькому, тобто за нацистського режиму. Ну а в СРСР весь цей час зміцнюється при владі Сталін. Йому з Німеччиною вигідна ще й торгівельна співпраця, адже індустріалізація потребує коштів. І до Німеччини експортують не лише продовольство чи побутові товари, а й заборонені санкціями метали та деталі для створення зброї. Радянський Союз постачав руду, інші матеріали, які потрібні були на підпільних заводах для того, щоб підпільно також виготовляти зброю в самій Німеччині. Таким чином можна сказати, що Радянський Союз, Радянська Росія практично викликала німецьку збройну силу і нацистський режим її військовій потузі. І це незважаючи на те, що для Сталіна та вкрай лівих комуністів вкрай праві нацисти – ідеологічні вороги. Про них пропаганда говорить лише у негативному ключі. Все зміниться 39-го, коли Гітлер розв'яже нарешті ту війну, про яку мріяв, почавши з аншлюзу, тобто захоплення Австрії. А за нею – Чехословаччини. Не отримавши за це відсічі від європейських держав, його нові територіальні претензії звернені до Польщі. Війна буквально вже висить у повітрі Європи. Для Гітлера дуже важливо мати підтримку, тому що він не хоче мати війну на два фронти – із Заходу, із Францією, та з Англією зі Сходу. Можливо, а можливо і ні. Ще й з Радянським Союзом, який має з Польщею спільний кордон. Франція та Великобританія ведуть активні переговори з СРСР, пропонуючи на будь-яких умовах увійти з ними до Союзу проти Німеччини. Однак у Сталіна з Польщею давно свої рахунки, а з Гітлером є про що дружити. Радянський Союз відчував, так скажімо так, фантомні болі за тими територіями, які входили до складу Російської імперії. Ми знаємо, що там багато польських земель. І також Радянський Союз все-таки відчував біль через поразку під Варшавою, яку він отримав у 1920 році, коли вони все-таки намагалися розбити і захопити Польщу. Те, що здавалося б неможливим, станеться буквально за один вечір. Близько півдня 27 серпня 39-го року міністр закордонних справ Німеччини Йоахім фон Рібентроп прилетить до Москви і 3 години обговорюватиме деталі пакту, який буквально скріпить і так давно існуючі симпатії між двома протилежними тоталітарними режимами. Перед вами текст таємного протоколу. У цьому протоколі описуються, ну, скажімо так, сфери впливу цих двох країн. Тобто, які території відходять до Німеччини, які території відходять до Радянського Союзу. Згідно з пактом Молотова-Рібентропа, СРСР отримував контроль над Латвією, Естонією, Фінляндією, східною частиною Польщі та Бессарабією. Німці ж отримували західну частину Польщі та Литву. Таким розподілом територій на перший погляд залишилися задоволені обидва нові союзники. Сталін припускав, що можливий конфлікт в майбутньому. Але зараз йому було важливо використати ситуацію на свою користь. І це у диктатора, здавалося, вийшло. Адже якби у війну з Гітлером за Польщу вплуталася Англія і Франція, суперники швидко виснажили б одне одного. І тут до них на допомогу попрямувала б вже радянська армія, захоплюючи все нові території на своєму шляху. У 40-му році Західна Європа мала бути зроблена ліскрігом. Направлення було Берлін, Париж і потім аж до Лісабона у Португалії, де були змінені режими, де були б створені республіки, подібно до, як було створено Польську Народну Республіку, а решта була б такий, так, на проєкті, як колись став Варшавський договір.
Адже про світову революцію комуністи мріяли ще з часів Леніна, а тут такий шанс. Польщу, нацистська Німеччина та Радянський Союз розділять буквально за два тижні, шокуючи своїм цинізмом весь світ. І переможно пройдуть в польському Бресті на знаменитому параді, де свастики стоятимуть поруч із серпом та молотом. Відбувся цей парад. Радянські, зараз російські історики говорять, що це взаємний проїзд, а не парад. Два режими злочинних, тиранічних, вони між собою оцим парадом поставили на собі тавро таких співучасників розв'язання Другої світової війни. Медовий місяць двох режимів триватиме майже два роки, коли, поглинувши те, що могли, вони захочуть нових територій та знову сядуть за стіл переговорів. Хоча в цей час радянська техніка вже масово прямує до західних кордонів. На лініях оборони радянські війська були висунуті вперед для того, щоб атакувати і завдати першого удару. Крім того, багато радянських танків були зняті гусениці, і вони знаходились на колесах, що означає, що вони мали стати на шосейні європейські дороги і зробити марш-кидок. Свій хід готував і Гітлер. Сталіну про це повідомляли численні шпигуни. Радіотелеграму навіть надіслав завербований Москвою американець, який працював у Німеччині. Сообщив, що 22 июня Гітлер збирається напасти на Совєтський Союз. Доложили Сталіну немедленно. Перша реакція була Сталіна така: «А хто це такою дрянь? Хто це сообщає? Таку ерунду? У нас же є пакт о мірі і дружбі». «Ні, ми таких не можемо. Це провокатор виглядів». Однак у ніч 22 червня 41-го німецькі війська таки перейдуть кордон, через що радянські солдати, спрямовані на підкорення Європи, одразу потраплять у смертоносні 100-тисячні котли. Сталін же мовчатиме 4 дні, перебуваючи за спогадами близького оточення просто в шоковому стані від зради того, кого сам збирався зрадити і кого свого часу власноруч виростив як партнера та союзника. Катерина Павловська, «Факти тижня». Більше цікавого ви знайдете на нашому YouTube-каналі «Факти тижня». Обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити аналіз головних подій тижня і інтерв'ю з крутими експертами. А ми прощаємося з вами до наступної неділі. Слава Україні!